На те, як українська повітряна оборона нищить ворожі цілі, можна дивитися вічно. Ось так яскраво спалахують у небі російські літаки та ракети. Євген власноруч знищив 10 ракет. Здавалося б, цифра невелика, але перехопити ворожий боєприпас важче, ніж літак. Вони летять на дуже низькій висоті, летять з огибанням рельєфу місцевості. Також вони можуть здійснювати курс. І в них швидкості виявляємо на дуже невеликих дальностях. Але це дає змогу. За рахунок майстерності військовослужбовців дані ракети знищуються і дуже непогано. Стати військовим – дитяча мрія Євгена. Коли був ще малим, до військової частини ходив зі своїм дядьком. Тоді і зрозумів – захист неба – то його покликання. Був у військовій частині, дуже сподобалася військова служба. Перш за все, це було тоді ще, це була військова форма, порядок, дисципліна. І з цього все розпочалося. На варті неба Євген вже 15 років. Повномасштабне російське вторгнення застало його на навчання. Він саме удосконалював навички у Національному університеті оборони. Та вже 24 лютого написав рапорт і повернувся до свого підрозділу. Відчуваємо впевненість, по-перше, за все, тому що за нами велике місто, адміністративний центр, де знаходяться мирні жителі. І перш за все, це і моя сім'я, і сім'ї тих військовослужбовців, які сидять поруч. Головна задача – не допустити любою ціною для Збройних сил. Євген каже, останні 4 місяці служби в реаліях війни не порівняти із роботою на полігоні, як було у мирний час. Коли працюєш на полігоні, життю нічого не загрожує. А тут, на жаль, ми не знаємо кількості заздалегідь. Не завжди знаємо. Не завжди знаємо, якого типу ракета летить. Не знаємо, скільки їх і куди. Небо від Сумщини і до Азову під захистом повітряного командування «Схід». Сьогодні військові відзначають 6-ту річницю заснування. За час війни сили повітряної оборони чітко дали зрозуміти окупантам. Перетинати український повітряний простір ворожим літакам не варто. Спочатку збивалися ворожі літаки, гелікоптери, крилаті ракети. Зараз вони бояться, не залітають в зони ураження наші. Використовують тільки безпілотні літальні апарати. Вони не є тими цілями для наших зенітних ракетних комплексів, але з непоганою ефективністю знищуються вони, що не дає можливість проводити розвідку, щоб наносити точні конкретні удари по нашій інфраструктурі. За ці дні повномасштабного вторгнення збито 2 сотні повітряних цілей. З них 40 – це крилаті ракети. Більше 20 з цих ракет збито саме підрозділами Дніпровської зенітної ракетної бригади. Для 100% захисту військовим не вистачає сучасних систем ППО. На них чекають від закордонних партнерів і продовжують нести варту. Сили повітряного командування «Схід» на захисті мирного неба України. Ми на службі 24/7 і щоночі оберігаємо ваш сон. Аби ви та ваші діти щодня раділи новому дню. Мирного неба, а ми забезпечимо його захист. З вірою перемогу Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».